Безпека громадян – понад усе. Головне завдання правоохоронців. Через те, що в Ужгород та інші населені пункти Закарпаття постійно приїжджають переселенці з гарячих точок України, роботи поліціянтам додалося. Безпека на рівні. Все добре. Це все працює. Все працює. Постійно бачимо, як автомобілі їздять, попереджують, якщо треба, допомагають. Все добре. Очень хорошо, ходить порядок на них, все, ми довольні очень. Безпеці, да. Ми очень хорошо себе чувствуємо тут. Ми з Києва, там бомбять сильно. Ночі не спали, в бомбоубежищі сиділи і так. А тут нас встретили хорошо, і жильё є, і питання. Ми очень раді за прийом. Довіряємося, чудово. Приїхали до сестри у гості з Запорізької області. Тож все добре. Поліція Закарпаття працює у посиленому режимі. Збільшено кількість патрулів у населених пунктах краю. У громадах за порядком стежать поліцейські офіцери. Тільки цими вихідними правоохоронці затримали кількох зловмисників, що свідчить про ефективну роботу поліціянтів. В селищі Воловець, там на територію області намагалися в'їхати озброєні зловмисники. За оперативною інформацією їх зупинили, перевірили, в них вилучили бойові набої до зброї, також вилучили гранату. Окрім цього, в них вилучили такі приладдя спеціальні, які застосовують переважно так звані квартирники для того, щоб незаконно проникати в помешкання громадян і, до прикладу, взламувати автівки для подальшого незаконного заволодіння. Двох осіб затримано. Наразі вони перебувають у ізоляторі тимчасового тримання. Також там знаходиться ще один зловмисник, який позиціонує себе членом громадської організації ДОСТа і вимагав гроші у місцевих підприємців. 32-річного хустянина затримали у момент отримання 14 тисяч гривень. Погрожував їм фізичною розправою, шантажував їх, провокував, для цього застосовував соціальні мережі. Ну і постійно вів перемовини з підприємцями, говорив, що нібито може це все закінчитися для вас, якщо ви будете щомісячно сплачувати певну визначену суму грошових коштів. Поліцейські затримали його на гарячому. Також в Ужгороді поліцейські затримали зловмисника, який наніс тілесні ушкодження подружжю пенсіонерів. Конфлікт стався 18 березня через паркування автівок, у результаті якого 53-річний чоловік вдарив ножем у спину іншого, а жінці наніс удари середнього ступеню важкості. Фігуранту справи, що перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, загрожує до 7 років позбавлення волі. Крім того, у Мукачеві поліцейські припинили злочинну діяльність місцевого наркоторговця. Затримали 34-річного чоловіка, який причетний до вирощування та розповсюдження на території регіону наркотиків. У нього вилучили наркотичних речовин вагою майже 300 грамів та зброю. Мукачевцю загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція робить все для того, щоб всі місцеві жителі і тисячі вимушено переселених до нас в регіон українців почували себе максимально безпечно, тому що ми розуміємо свою високу відповідальність, це є нашим основним обов'язком наразі, для того, щоб в тилу люди почували себе максимально в безпеці. Правоохоронці нагадують, у випадку надзвичайних чи підозрілих ситуацій потрібно одразу ж звертатись на лінію 102 чи на додатковий номер +38 067 103 84 94.